газового сектору побили у власному кабінеті голову Тростянецького району Сумщини Олександра Комлика, вимагаючи, щоб той пішов у відставку. Він із травня керує цим районом, каже, що викрив схему відмивання грошей через місцеве комунальне підприємство. За його словами, тутешні регіонали щороку нагрівали руку на сотні тисяч гривень, переказуючи їх на сумнівні роботи невідомим виконавцям. Наприкінці року Олександр Комлик заблокував оборудку на 350 тисяч гривень, а напередодні до його кабінету увірвалися бійці правого сектору, яких, на думку Комлика, найняли регіонали. Лікарі діагностували в чоловіка перелам носа, струс мозку і численні забої на обличчі. Він на стаціонарному лікуванні. Там один із їхніх представників попитався корзину зі сміттю наголодити. У нього не вийшло. Коли я відбивався від того, що він цю корзину не... І мені почали боку бити, ну, одразу драка почалася, били по лицу, і одразу то, ну, збили. Рази 4 били по лицу.